цю нашу формулу, можна сказати, майже як там, не знаю, ad majorem dei glorem, як там казали в старі добрі католицькі часи. Ця людина, яка сьогодні прийшла в гості до нас, щоб провести, як ви знаєте, нашу розмову з цікавими людьми про важливе, бо з важливими людьми про цікаве. Так от вона, коли почула, я побачив на обличчі цієї пані такий поблажливе. Ця фігня вам не допоможе, да, друзі? Тому що до нас сьогодні в гості прийшла засновниця ініціативи «Як не стати овочем». Вона просила себе так не називати, але я назву медіа-експертка. Ну і взагалі просто дуже, я би сказав, ну чесно скажу, люди, які дуже часто себе в нашій країні називають там борцями за інфогігієну, ну це в основному якась грантова чепушня, яка займається чорті ж чим. А от якраз ця пані займається дуже корисними речами, і їй дуже приємно тут побачити. Це пані Оксана Мороз. Добрий день, пані Оксана. Вітаю, Богдане, дякую. Ну вибачте за те, що експерткою назвав. Ви ж просили її. Ні, ну дійсно, а кого називати експерткою, крім як не вас? Може, на зраду? А, в нас є дуже багато людей, які називають себе експертами. Ну, от мені здається, це прекрасна ознака. Ви експерт? До свидання. Зразу. Ну, тому що, коли людина сама себе називає експертом, мені здається, це якось дуже не альо. Ну, в общем, ладно, досить жартувати. Давайте, насправді, у нас є багато про що поговорити. І, звичайно, поговоримо ми і про інформаційний простір, що відбувається в інформаційному просторі з усіх точок зору. Ну, напевно, давайте розпочнемо з найтакого одіознішого випадку, звичайно, історія з... Пробачте, що я знову про цю, як би так сказати, мадам Люсю говорю. Ну, Арестовича, ви зрозуміли. Тобто, от історія, взагалі, от поясніть, будь ласка, мені дуже цікава ваша оцінка. От, ну, я чесно кажучи, такого феномена, як в Україні, в плані висвітлення інформаційної повістки, я ще не бачив ніде. Тобто, зазвичай завжди є офіційний спікер якийсь, там, від армії, там, від спецслужб, там, я не знаю, там от як в Америці, є там спікер Пентагона, є спікер там умовно Держдепа, є там якісь там, ну, коротше, всі розуміють. У нас є якась категорія людей, які, хто вони, радники кого, і вони дуже багато чого говорять, при цьому їх асоціюють з владою і так далі. Що це таке? Для чого воно, як воно, ваша точка зору? Це люди, які вирішують або мають вирішувати комунікаційні проблеми влади. Коли владу припирають до певної стінки, їм потрібно викручуватися якимись неофіційними шляхами, то є або публічні, або непублічні люди. В даному випадку ми бачимо публічну людину, яка, власне, мала брати вогонь на себе. Ось, і, власне, від цей вогонь від влади чи від інших посадових осіб забирати, або від певних подій. Якщо прослідкувати шлях пана Арестовича, то він цим займався достатньо довгий період часу, в різні часи, і там після повномасштабного вторгнення ми, можливо, побачили більше людей, побачили, що він цим займається просто на все, або не побачили, або бачили його просто в інформаційному просторі. Варто зазначити, що він в певні моменти часу цим займався ефективно, але це був достатньо короткий період часу, коли він відволікав увагу українців від тої величезної загрози, від того шокового стану, в якому ми всі стали. Ну, варто того було? От я постійно всіх питаю. Ви знаєте, тут дуже таке питання, напевно, вже навіть філософське, тому що було достатньо багато кейсів, немає якоїсь статистики, щоб сказати чітко, коли люди були заколисані і коли люди, навпаки, не приймали раціональні рішення, наприклад, про евакуацію. Ну, я знаю людей, які загинули через ці слова. Ну, я не можу зараз говорити про те, що там є в нас якась статистика, її немає. Ось, але оскільки в людей склалося таке враження, що він заспокійливий, то, напевно, це було ефективно. Але тут вже входить інший момент, коли він почав від заспокійливого відходити і йти в інші провокації, тому що ось ці відволікання, переключання уваги, вони були відверто провокативного характеру, які розколювали українське суспільство, які намагалися дискредитувати певні категорії, наприклад, волонтерів чи активістів. І ось тут уже велике питання, де тут була оце співвідношення користі і співвідношення шкоди. І ще один важливий момент, що його ж позиціонували, і він по своїх діях, як нібито, він працює на російську аудиторію. І, власне, його меседжі на це направлені і так далі. Але тут в мене завжди було питання, і воно залишається, а яка ефективність цієї роботи, тому що він там вчора чи сьогодні опублікував в своєму телеграмі, там скільки він там зробив охоплення, нібито на аудиторію.
вже є купа досліджень, які показують, що ніяким охопленням, та й не тільки охопленням з росіянами немає сенсу, на жаль, чи на щастя, говорити. Тому оце питання користь чи шкоди, воно в мене постійно, коли я чую про Ростовище, і я не знаходжу аргументів про користь. Я знаходжу підігрування меседжам, втягування російської пропаганди, втягування в український інформаційний простір хороших росіян, так званих. Ну, тобто багато моментів, які, здавалося б, точно не для України працюють. Ось, але тим не менше, є якась нібито гіпотетична його участь у ІПСО, а можливо не гіпотетична, просто ми не знаємо, ось які, власне, виправдовують ці його дії. І ось тут зараз, відкрите питання. Зараз всі, знаєте, кого не спитає, раніше там всі, хто там хотіли юристами бути, потім економістами, а зараз всі ІПСО займаються. Так. Ніхто не знає, що це таке, але всі вивчили розумне слово ІПСО і тулять його всюди, де тільки можна і не можна. А ти його спитай, куди розшифровується. Не знаю. Ну, от як завжди. Менше з тим. Ну, просто, щоб розширити, що не одноімлюся і справа, знову ж таки, якщо вже про інфогігієну говорити, от мені дуже цікаво, я чи ви відслідковуєте такий момент, мене це особисто дуже бісить, те, що про воєнні справи, наприклад, ну, напевно, огидніша історія, це, звичайно, коли якийсь там представник умовно цивільної адміністрації дозволяє собі коментувати хід бойових дій. Чи, наприклад, там хтось починає писати: на нас летить 1000 ракет, в повітрі мільйон літаків, ховайтесь! Чи, наприклад, поведінка Кирюши Тимошенко, прекрасної людини у нас з Офісу Президента, яка у нас головний на всіх, так би мовити, катастрофах. От зверніть увагу, в Броварах сьогодні хто у нас приїхав знову звітувати? Кирило Тимошенко. Він взагалі хто? Я вибачаюсь. Він хто? ДСНС? Він МВС? Ну, на жаль. Там... Що це таке взагалі? Поясніть, будь ласка. Тобто вони намагаються собою підмінити всіх? Чи, ну, що це? Це стандартна історія, коли в людей є запитання, на яке немає відповідей. 99,9% експертів, людей, посадовців, тому що вони сконцентровані в людях на кшталт Залужного, Зеленського і так далі, яких, звісно, немає часу ходити і розжовувати все людям так, щоб вони це почули. І ось цей вакуум інформації між запитаннями і відсутністю відповідей, на більшість цих запитань відверто немає і не може бути відповідей, ось цей вакуум починають забирати на себе псевдоексперти, гадалки і так далі, астрологи і тому подібні люди. Це зараз ми окремо обговоримо, чекайте. Астрологи – це окремо. Це, ну, зрештою, це те ж саме. Тобто, це ті ж самі люди, які намагаються дати відповіді на питання, на яких немає відповіді, або на які дуже вузькопрофільні фахівці знають відповіді. І до цього далі включається мотивація. Хтось, відповідно, заробляє дивіденди, хтось збудує політичні проекти попри те, що ми ще далекі від перемоги і так далі. Тобто до ось цього до, скажімо так, потреби, яка сформована, додається певний інтерес тих чи інших груп людей, і в результаті виростають Арестовичі, в результаті виростають певні чиновники, які знають відповіді на ці всі запитання і коментують від потенційного нападу з боку Білорусі до там того до ще якихось питань і так далі. Тобто, фактично, в ідеалі люди б мали розуміти, що ми живемо в періоді, коли не знати всієї інформації – це нормально. А не хотіти знати всієї інформації – це так само десь нормально, якщо ти маєш базову інформацію, яка дозволяє тобі та твоїм рідним приймати рішення про твою безпеку. Ось. Але люди хочуть знати більше, і вони йдуть туди, де дають ці відповіді, а не там, де вони реально можуть бути. Ну, просто розумієте, якби, ну, ми зараз от якраз перейдемо до астрологів і всього цього калуша, там понятно, якби це трошки інша історія, ми ніколи не зможемо прикрити. Ну, тобто, якщо людина хоче, щоб її обманули, її обмануть, це однозначно. Ну, тобто, це стосується, що фаната Арестовича, що фаната там урінотерапії, що фаната, я не знаю, там чергових постов какого-нибудь там Сергія Гайдая про те, як українська армія наближається до Кремінної. Багато різних моментів. Я от, розумієте, просто все-таки тут є один момент. Я зараз саме питаю про тих, хто є, скажімо так, хто має державні посади. Тобто, ну, от, умовно кажучи, якийсь керівник там ВЦА, умовно кажучи, або навіть не ВЦА, а якоїсь там, ну, скажімо так, ОДА далеко-далеко не на тому місці, про що він говорить. Він же все-таки є чиновник. Тобто він має нести якусь відповідальність. Я просто до чого веду, дивіться, у нас скоро вже рік війні. Ну, тобто,
ми там кричимо, що ми хочемо в НАТО і так далі. От є чіткий ізраїльський протокол інформування людей в час бойових дій. Ну, американський протокол, британський, де є одна чітка константа. Наприклад, найпростіше. Про війну говорять тільки військові. Крапка. Все. Ніхто є речник, наприклад, от як в Ізраїлі. От всі ж з нас Ізраїлем хочуть бути. В Ізраїлі є речник, конкретно Цахал. Все. От він сказав, далі ви обговорюєте, обсмоктуєте, як хочете, але інформацію дає тільки він. Чому у нас досі цього, це правило не, скажімо так, ну, у нас же є Верховний Головнокомандувач, чому не сказати, закрили рти. Говорить там тільки... Відповідальність. Да. А хто відповідальність? Ну, от, Арестовичу можна, а чого мені не можна? Арестович набрав, ну, тобто ми впираємося в те, що скільки завгодно маляр може виходити і говорити, що є там певні правила. Маляр. Скільки завгодно можуть там всі експерти волати, що ви ж самі ці правила сказали, так ви ж їх не порушуєте. А якщо немає системи контролю, то нічого це працювати не буде. Тобто ми впираємося знову ж таки в якісь інституції, і в їх будування, не в якісь, а цілком конкретні. Ми впираємося в інститут репутації, не якийсь, а цілком конкретний. І всі ці речі, які нам доведеться дуже швидко побудувати, тому що без них ми приходимо до того, що приходимо. Чиновники, я впевнена, що якщо більшість тих чиновників, які коментують те, про що ви говорите, задати їм запитання, а що взагалі вони мають право коментувати, я впевнена, що більшість з них і не знатиме, що вони можуть, а що вони не можуть. Тому що вони бачать, вони стикаються з комунікаційним викликом, вони бачать, що інші на цьому піаряться, а чому, якщо іншим можна, то мені не можна. Ось і включається ось цей маховик, а спробую, нічого не сказала і так далі. Тобто, ну, будь-хто, хтось зіштовхувався зсередини з державними комунікаціями, він знає, наскільки вони, скажімо так, не завжди професійні. От, скільки там людей, які або знають технології і не знають комунікації, або не знають державної машини і так далі. Тому, ну, відверто, в нас ніколи і не було в державних комунікаціях якоїсь там вертикалі і горизонталі правильних комунікацій. В нас були окремі люди. Ось, і зрештою воно пройшло до того, до чого і прийшло. Ну, по-іншому і не могло бути, насправді. Окей, а хто би міг це врегульовувати? Тобто, ну, у нас ж немає Міністерства інформполітики, політики, у нас є Міністерство телемарафону. Ну, ой, культури, пробачте. Ну, це мало би врегулювати чіткий документ з нагадуванням прав і обов'язків в комунікаціях кожного конкретного підрозділу і система контролю з боку когось правоохоронців. Тут я вже правоохоронців не хтось має слідкувати в умовах війни. За тим, щоб... Це цензура вже правильна. Яка цензура, якщо це державна комунікація? Якщо ми говоримо про те, що людина має вийти і не нашкодити країні. Якщо людина вийшла і нашкодила країні, то це питання вже не цензури. Це питання того, що людина вийшла і нашкодила країні. Оцей кейс з Арестовичем. От що з ним треба було? З ним мала провести роботу Служба безпеки України або інший правоохоронний орган. І притягти відповідальність за що? Тут я вже не юрист, я не можу сказати про відповідальність, але це чітко дія, яка була в порушення One Voice. А він вам скаже, я ж там потім сказав, що це не перевірена інформація, треба розбиратися. Я нічого не стверджував. Пошли в суд. Судячи по тому, скільки разів він видаляв там свої пости і так далі, я думаю, що така якась розмова напевно відбулася. Або було щось інше, що змусило його в цього разу вести себе аномально. Але зрештою ми вже про нього там надто багато йому честі робимо і про нього говоримо, тому що один з способів, щоб таких людей було поменше, це поменше про них говорити. Та. От, тому я все-таки вважаю, що має бути якась система інформування, доведення, хай всі підписи поставлять і знають, про що вони можуть говорити, що ні. І має бути чітка система контролю, якщо ця людина це порушила і нанесла шкоду державі. Ще одне або питання. Потенційно нанесла шкоду державі. От дивіться, пані Оксано, ще одне питання, яке мене прям вихарює просто неймовірно. От ви згадали прізвище пані Ганни Маляр, заступниці міністра оборони. Шановна пані, яка у нас зробила карколомну кар'єру впізнаваності в програмі «Говорить Україна» на телеканалі ТРК «Україна». Ні, я не знаю, там, може, вона дуже хороший юрист, але до оборони вона має ж такий самий стосунок, як я до стоматології, наприклад. Вибачте, це я вже знаю точно. І от ця пані, я можу абсолютно, ну, тобто, я дуже багато знаю неформальних речей, ну, вона ж, я так розумію, у нас займається, типу, як би це сказати, от якраз те, про що ви говорите, що, типа, закрили всі рти, не кажіть зайвого. Ну, ви ж пам'ятаєте, вона нещодавно там, коли людина з позивним «Мадяр», який знімає шикарні відоси роботи нашої аеророзвідки «Арти» по наступаючому ворогу, і, значить, от, сказав просто правду, що українські війська відійшли від Соледару. Ну, вибачте, це правда. Подобається це комусь, не подобається, ну, це факт. І всі про це знали, але ми ж, ну, коротше.
І тут пані Ганна Маляр дозволяє собі там роздавати якісь поради, чи треба це робити. От я просто хочу зрозуміти. Дивіться, у нас, по ідеї, є Міністерство оборони, яке є цивільною структурою. Ганна Маляр, вона може надівати на себе скільки завгодно зелені шати, але вона цивільна людина, яка не є військовослужбовцем. Чому тоді цивільна людина в цивільному органі дозволяє собі роздавати якісь там поради по тому, як себе поводити військовим? А це питання її функціональних обов'язків, тому що, наскільки я розумію, функціональні обов'язки пані Маляр, а на неї поклали якраз цю комунікаційну функцію, і в тому числі, як це видно, знову ж таки, з того, з чим вона займається в інфопросторі, це нормувати інфопростір. Я не бачила документів, я не можу казати, наскільки це там регламентовало, але ні, але виглядає так, що на неї ця функція покладена, і вона намагається нею займатися. Ефективно чи неефективно, це вже питання відкрите. Правила, вони мали бути. Питання в тому, що ці правила, вони мають доведені бути чітко до військовослужбовців, до цивільних. Цивільні мають розуміти, тому що, ну, наприклад, те, що мене особливо свого часу дуже тригерило, це питання, коли ще не було перших звільнень азовців і так далі, і коли все суспільство жило великим запитом на те, щоб якось допомогти почати процес звільнення, не було правил, що можна говорити, що ні, що нашкодить, що не нашкодить. І з одного боку, це процес, зрозуміло, що складний і багаторівневий. З іншого боку, людині чітко треба сказати, ось сюди лізь, отут розетка, ось і вона безпечна, а ось тут розетка, в яку пальці пхати не потрібно. І ось цих правил в нас немає, і від того і починаються ось ці качелі. У нас є заборони, у нас є стінки, але от як себе вести, це не відрегламентовано. Ну, просто розумієте, от якби ми з вами зараз говорили, і зараз було б, умовно кажучи, там 5 березня 2022 року, це була б одна історія. Ну, ми з вами говоримо вже 18 січня 2023-го. Скоро рік війни. Тобто, я до чого веду? Я з вами абсолютно погоджуюсь. Мені просто цікаво зрозуміти. Ну, тобто, нібито всі, ну, якби, вже якось узгодили думку, що ми чекаємо зведень Генштабу, або що говорять військові. Тим не менше, коли військові починають говорити, їм теж закривають. Так, я просто не розумію, хто має розробити цей документ тоді? Ну, дивіться, Міноборони, Генштаб, хто? Це дуже хороше питання. Я не знаю всієї цієї вертикалі і горизонталі, щоб дати чітку відповідь там в посадах і так далі, але по логіки речей це мало би бути чітко використовано і прокомуніковано. Тому що в чому проблема? Є сухі цифри. І немає ось цього офіційного перекладача з сухих цифр на те, що люди хочуть почути в деталі. Що відбувається конкретно? Що відбувається? Відповідно, ось цей вакуум, знову ж таки, заповнюють військові, десь своїми одиничними прикладами, десь хтось там може щось узагальнювати. Арестовичі і так далі, гадалки і так далі. Це ви його задали, зверніть увагу. Так, це я зробила. Ось. І саме тому виникає ось цей конфлікт, тому що ось тут є порожнеча, її не задовільнили, тому що тут би мало стояти не просто там професійні комунікаційники. Тут потрібно вибудовувати так звану інформаційну піраміду, де є уповноважені люди на різних рівнях, які з різною деталізацією це говорять. Можливо, в силу того, що не до цього, можливо, в силу інших причин, але цієї інформаційної піраміди немає. Те, що ми, ну, є так звані ці позитивні блогери, це не ця інформаційна піраміда, про яку я кажу, щоб ми там чітко розуміли. Тобто мова про те, що ось появилися цифри Генштабу, ось сказали офіційні спікери, ось пішов там пул експертів, не а-ля там Жданов, який там має певну свою специфічну експертизу, а реальних експертів, які це починають розказувати, і вниз це спустилося до того, що взяли. От якщо ми візьмемо російський темник, російський темник так і працює, що там, починаючи від там умовно спікера Генштабу і закінчуючи військовим на передовій, вони це регламентують. І тому це машина, яка працює ефективно. Я зараз не говорю про цензуру і так далі. Я говорю про те, що вони розуміють, що на різних рівнях, різною мовою, одне і те ж саме потрібно доносити аудиторії, щоб ця аудиторія це зрозуміла. В комунікаціях по-іншому не буває. Якщо ми подивимося на комунікацію державну, то в якихось операціях це виходило краще, в якихось це виходило гірше, але це швидше як повезе. І саме тому ось ця функція пана Арестовича, згадаю його ще раз, ось вона і була потрібна, тому що там, де йшла лажа, він її виправляв.
Ось, і це абсолютно, ну, скажімо так, не може функціонувати на постійній основі, тому що якщо ми бачимо помилку, ми починаємо її вирішувати. Тому я не можу сказати, що там наша комунікація, вона провальна. Ні. Є достатньо багато і хороших речей. Тобто та ж політика одного голосу, вона більш працювала після, чим до повномасштабного вторгнення. Тобто, коли держава намагалась, ось ці заяви, які зробили паралельно, наприклад, Зеленський, Кулеба, Данілов і так далі, на початку року, починаючи від статті з Лужного в The Economist. Так. Це достатньо хороший приклад одного голосу. Коли всі в один голос на західну аудиторію чітко сказали, дивіться, нам потрібно ось це, ось це, ось це, щоб ми в лютому відчували себе ось так, ось так, ось так. І це зробили синхронно, це зробили правильно, це зробили в потрібну сторону і так далі. Але ми навчилися це робити на міжнародну аудиторію. А от на українську аудиторію... А тут же ж політика вже. Ось цим нюанс. І от виходить, що наша ефективність туди, вона здебільшого більша, чим наша ефективність всередину. Тому що, ну, наприклад, ті ж питання з дезертирствами і зверненнями військових – це велика проблема. Але як вона комунікується? Ніяк вона не комунікується. Чому, наприклад, теж відео Маркуса, воно мало такі шалені перегляди? Так. Тому що фактично він перший, хто вийшов, назвав речі своїми іменами, пояснив причинно-наслідкові зв'язки і, власне, прокомунікував цю проблему. Можливо, є якісь інші приклади, я їх не бачила. А це велика проблема, якою користується ворог. Чому користується? Тому що, знову ж таки, люди бачать хлопців, жаліють їх, не розуміють проблеми і кидаються це ширити, а Росія сидить і каже, дякую, дякую, нам нічого робити не треба. Ну, я з вашого дозволу, єдине, що просто продовжу, от ви дуже правильно сказали про один голос, ну так, власне, те саме мало би бути і в Україні. Тобто, просто, грубо кажучи, сфера уповноважений, говорить тільки він. Так. Але ж ви розумієте, це так не працює для цих людей, бо для цих людей все одно на першому місці стоїть політичний піар. І розумієте, і ну як це так, що тільки про війну буде розказувати тільки якийсь там мужик в формі. Чи жінка в формі, не зовсім важливо. У генштаб там, наприклад, умовний якийсь там речник, речниця там генштабу. А як же тоді піаряться на цій темі? Ну це навіть, я б сказала, не один хтось має робити, а це має бути якась там серія людей, які з різною деталізацією це говорять. Ну там прес-секретар, там, умовно кажучи, ОК, прес-секретар генштабу, прес-секретар там військово-повітряних сил, ну ви розумієте, да, і так далі. Ще кілька експертів, які детально розбираються в цій проблемі і, що важливо, мають інформацію. Тому що в нас ще одна проблема експертів, що експерти не мають доступу до потрібної інформації. А ось от сьогодні ми з вами зараз записуємося в той час, коли в нас всі різко стали експертами по катастрофах гвинтокрилів. Всі різко стали розуміти, як і чому може статися катастрофа і так далі. І всі поставили там вже... Всі розслідування провели. От, на жаль, це типова ситуація, просто вона стається в більшій чи в меншій мірі. Да, тут, до речі, є питання до генштабу, в якому сенсі. З одного боку, вони молодці, що вони якраз таки зробили певний пул спікерів, ну, військових, які говорять. Той же Юрій Гнат, там, я не знаю, Талія Гуменюк, там, ну, я думаю, ви всі їх прекрасно знаєте. А з іншого боку, ну, от військові ж теж не можуть коментувати деякі речі, от як, наприклад, з дезертирами. Це не їх справа, ну, вони не можуть, ну як? Що з цим робиться? З цим робиться дуже просто. Береться пул експертів, садиться їх за ось такий круглий стіл, дається їм інформація, яку експертів? Можна дати, а тих, які можуть ефективно це доносити. Ні, тобто, це так не працює. Ті, хто твій, ті, хто свій. А ти проклятий парахабот, з тобою нельзя. Ти сарасьонок, ти плохой, тебе я не люблю, ти... Ну, ні, давай позовемо своїх. Ми ж зараз говоримо, як це б могло працювати. Це могло б працювати, якщо б був пул людей, які б так само, як Маркус, простою мовою для різних аудиторій. Тобто, умовно, хтось би розказував для аудиторії TikTok, хтось би розказував для експертної аудиторії, хтось ще для якоїсь. І, відповідно, сформувалися ось ці рупори донесення, що важливо, розуміння проблеми. Тому, а де буде Андрій Єрмак? Все, ні, схема не працює, пані Оксано. Не годиться. Ну що це таке? Ну ви ж серйозний професіонал. Ну як так? Професіонал К, пробачте. Ну як? Ні. Без Єрмака це не робить. Ну а де Єрмак? Не знаю, де. Ну все, значить, не працює схема, вибачте. Ну про що ви говорите з вами? Не розумієте ви, як думає наша любима, хороша, найвидатніша на світі влада. От не розумієте, чесне слово. Можливо, в рамках тих обмежень вони побудували найбільш ефективну з можливих систем комунікації. Ми ж так само не знаємо цих подбів. Вас залучали хоч до одної експертної там, не знаю, наради, там і так далі. От вас особисто. Так, щоб в державних ні, так що в дотичних, так. Тобто в дотичних якихось. Влада. Тобто,
влада ні. Ну, от я до вас приїхала з стратгрупою, яка буде допомагати одному з міністерств, але це громадський сектор, зібрався поговорити, інше, згенерувати так. І так далі. То інше. Я маю на увазі, коли дзвонять, кажуть, Оксано, прийдіть, ви молодець, ви експерт, нам треба напрацювати документ, ту-ту-ту-ту, якийсь там, такого ж не було? Тому що Оксана в даному випадку, я... Парахапот. Ви знаєте, я в залежності від вітру. Мене зранку можуть називати парахоботом, звечері зеленоботом, а всередині дещо співпраці з Росією встигати звинуватити. Це знак якості. Це постійний процес. І от тепер давайте ще... так скажемо, щабелем вище піднімемося, вище, окрім власної історії про нашу інформкомпанію. Мені дуже цікава ваша оцінка взагалі, як би це правильно сказати, стійкості українського суспільства щодо російської пропаганди, російських ІПСО. Да, я це слово теж використаю з вашого дозволу. Ну чому? Тому що насправді, наскільки мені здається, зараз Росія запускає, ну, до речі, не забувайте, будь ласка, у нас, от знову ж таки, те, що я ненавиджу в нашому телемарафоні і в цій офіційній пропаганді, ворога треба принижувати, безумовно, але не треба його недооцінювати. Не треба робити вигляд, що проти нас воюють тільки якісь безумні дебіли з порожнечою в очах, якісь зомбаки. Ні, друзі. І Валерій Герасимов хоч і має обличчя алкоголіка, це не означає, що це не він писав книжку «Гібридна війна» 2014 року. І першим ділом я бачу, як тільки він знов повернувся до влади, вони знов запустили таке ІПСО, я це називаю ІПСО страху, вони нагнітають паніку з усіх боків, що вам рака, здавайтесь, там наступ, там то, ну і на європейців і так далі. Наскільки українці навчилися з цим жити, боротися, визначати, бо, ну ви ж пам'ятаєте, я думаю, там генерала далі за людину, яка придумала історію з метками в перші дні війни. Це, до речі... Це одна з небагатьох, до речі, компаній. Це в підручники увійде операція, в підручники. Так. Ну це мені дуже цікаво, яку ви бачите динаміку з усією цим двіжем за рік. Напевно, давайте розділимо на шматки, тому що якщо ми візьмемо період десь до кінця березня, от до звільнення Київщини, Чернігівщини і так далі, в принципі, в них був такий період, з одного боку, ефективних операцій, одна з них – мітки. І, можливо, це дискусійно, але от мітки, напевно, найбільш ефективна за цей період операція, яка дійсно вдалася. Ще ДРГ, я вам скажу. І ДРГ так само. Ну, будь-який френді-фаєр. ДРГ просто менш загал зачепив, а це більш така масова була операція. Далі в них був період... і в цей період вони намагалися працювати старими перевіреними способами. Тобто от розп'ятих мальчиків в різних там інтерпретаціях до такої класичної кампанії по залякуванню з вайбер-чатами, зі всім, де ми бачили ту історію з мітками і не тільки. Потім вони зрозуміли, що щось потрібно міняти. Був період ось такого нерозуміння. І далі вони почали переходити на оці так звані ІПСО, як вже їх всі звикли називати, але насправді це інформаційні операції, які комплексно в собі мали приховані інструменти. Тобто людина, українець, не чув, що там Путін хороший, чи там з Росією не так все однозначно і так далі. Тому що зрозуміло, що українці вже в той момент не готові були цього чути. Але в той момент випустили хороших русських, в той момент випустили знову посилення розколу в дуже різних інтерпретаціях. Тоді якраз пішла оця тема дуже чітко з біженцями, з переселенцями, з ненавистю. І от тоді вкинули знову ж тему з корупцією, тоді вкинули теми, які по дискредитації волонтерів, по дискредитації військових і так далі, і так далі. Вони і це ті теми, які постійно в інформаційному просторі. І відповідно ми маємо ось такий постійний базовий шар, який починає підсилюватися в залежності від того, що потрібно. Тобто потрібно там, от липень місяць був, потрібно терор підняти, пішли вибухи, пішла Вінниця і так далі, пішов сплеск. Треба під Новий рік там нагнітання, будь ласка, треба світло там в грудні місяці, вони підсилили. Зараз у них чітко йде підняття градусу, ось знову ж таки по нагнітанню під наступ. Тобто можна дуже так умовно проводити паралелі з минулим роком цього ж періоду, тільки зовсім там на іншому рівні, зрозуміло, що йде градус інформаційний, але зрештою та ж сама технологія. Іларіонов, прості господі, ви дуже не рекомендую нікому слухати це відео, але просто ті, хто його слухали, ну як в це можна вірити, як це можна публікувати, як з цього можна робити новини. А як це можна включати в ефір? Коли людина не називає жодного джерела, коли про це не говорить ніхто, від Буданова до західних спецслужб, коли людина говорить, що ось мені хтось сказав по секрету з кабінету Путіна, ось чим це відрізняється від нумерологів, астрологів і так далі. Тобто це такий же самий рівень аналітики. Але тим не менше, це, на жаль, заходить широким масам. Ось, вийшов він, відразу продублювали Медведчуком. Це все, відповідно, почали
підсилювати різними іншими типами нападів. Дніпро. Ситуація, яка була в нас в Києві, коли новий тип атаки застосували, це все створює ось цю інформаційну напругу в комплексі. І якщо ви звернете увагу, то ось цей шлейф нумерологів, астрологів, тарологів, вони всі говорять, що ось цей день, він піковий. І от точно в період там з 15 по 17 щось буде. Тобто вони де-факто дублюють ці всі меседжі просто на різних рівнях. І ось ця інформаційна піраміда, так звана, про яку я говорила, от вони її де-факто відпрацьовують в цих інформаційних операціях. Це, звісно, достатньо грубо, але принцип такий. І так, вони зараз ось по цьому нагнітанню працюють. До чого це веде, побачимо. Ось, але те, що пік по нагнітанню ще один є, є. Будуть якісь ефективні, не дай Бог, удари по інфраструктурі, ми побачимо знову нагнітання по світлу. Ось так. Я би, до речі, хотів спитати, дуже добре, що ви згадали про нумерологів, тарологів. Тобто, ну, з одного боку, очевидно, що це не нова абсолютна історія. В моменти будь-яких величезних збурень зростає попит у людей на всяких там тарологів, нумерологів і інста-астрологів. Чому? Тому що, ну, очевидно, у людей втрачається там відчуття впевненості якесь, вони шукають, де цю впевненість знайти. Ну, якщо інтелекту не вистачає, то ти біжиш і читаєш у очередної на сайті Пауняна очередного астролога виклав, який розказує, що віжу, от такі дні будуть критичні для Вінниці і для Києва. Але мені, ну, я розумію, чому це роблять журналісти, так звані, тому що це приносить клікбейт, жити важко. Не пахне. Звичайно. Але мені от цікаво інше. Ну, тобто, це всюди так. Ми не унікальні в цій історії. Не унікальні. Було вже купа досліджень. Зокрема, дуже пильно досліджували це під час ковіду. Ось з оцими всіма передбаченнями відслідковували, як зросли ріст попиту взагалі на послуги астрологів, зокрема. Ось. І це все з достатньо великим коефіцієнтом. Ох. І в цей час піднялася історія, як це було в попередні періоди якихось перетрубацій. Завжди, як тільки є період невизначеності, завжди росте попит. Тут нікуди від людської природи не піти, просто в якихось країнах це в більшій мірі, в якихось меншій мірі. У нас ще там не найгірша ситуація. Ось, але варто сказати, що цим користується ворог. І коли ви думаєте, що перед вами стоїть там дійсно якась там, я не знаю, таролог, яка хоче вам щось сказати, коли світло будуть вимикати, тому що і на це карти в тіктоці розкладають. Серйозно? Коли буде світло вимикати? Так, коли будуть вимикати світло, яка буде ситуація зі світлом в тому чи іншому місці і так далі. Тобто Укренерго не знає, а ці люди розказують. То абсолютно не означає, що це не певний агент ФСБ, певно задекорований, яка говорить ті меседжі, які люди хочуть почути. Може, просто шарлатан, ну от вони як роблять. Увіділи те, що там в Телеграмі, треба зразу видати, що то видали. Так, але корисні ідіоти. Ми знаємо, що цей інструмент спокон віків був. Тому якщо це людина, яка просто транслює меседжу російської пропаганди, якось цей мій улюблений в лапках антивакцинаторський рух, тобто ніхто не тримав свічку і не знає, чи вони дійсно отримували гроші від Росії чи ні. Але те, що вони... Стримоусов? Ні, Стримоусов – це одне з відгалужень, яке вже вскрилося, там вже ж надзвичайно велика кількість ще не Стримоусових лишилося, на яких ніяк не можуть знайти управу, але це люди, які постійно транслюють меседжі російської пропаганди. Потрібно відпрацьовувати дискредитацію волонтерів, вони відпрацьовують. Потрібно відпрацьовувати дезертирство, вони відпрацьовують. Потрібно розкол між військово-політичним керівництвом, вони відпрацьовують і так далі. І на диво воно постійно співпадає. Ось, і вже навіть ті факти, що там 92% дезінформації про ковід поширювала Росія і Китай, не дивує людей, тобто не проводяться ці паралелі. Тому насправді, якщо людина працює корисним ідіотом, вона від цього не менше шкоди, на жаль, не приносить. І це так само кожен має розуміти, але ж розуміє. Це питання відкрите. До речі, от ви сказали там про розкол там військово-політичне керівництво. Дуже цікава тема. Слав, я щасливий сказати, що вона, ну, в принципі, стухла вже кілька місяців, як остаточно. І по статистиці ми бачимо, що вона неефективна була. Чому? Ну, розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що, скажімо так, були, це я вам кажу як журналіст, я, окей, скажіть, що скоріше як Хіларіонов, окей, да. Ну, я маю на увазі, що в мене є джерела інформації, які говорять про те, що кілька разів Офіс президента очень даже хотів Залужного звільнити, але вони зрозуміли, що це нереально. Ну просто тому, що це дійсно внесе розкол в українське суспільство. Слава Богу, вистачило розуму цю тему відкласти в довгий ящик і забути. Але от мені здається, вони придумали іншу протиотруту, яка виглядає наступним чином. От ви згадали прізвище пана Буданова, керівника нашого ГУРМУ.
Здавалось би, це дуже поважна структура, військова розвідка. А тепер у мене питання. Скільки разів ви в своєму житті бачили, щоб давав інтерв'ю керівник МІ-6? А це дуже відкрите питання, кому дає ці інтерв'ю Буданов, тому що Буданов вже на певному етапі... Чому він говорить так багато? Поясніть мені, будь ласка. Ви багато разів чули інтерв'ю керівника ЦРУ. Це може бути один раз перед, ну, я не знаю, якоюсь операцією, там, ну, просто, і то це може на він сказати, а вийти прес-секретар. Керівник французької розвідки, ви багато його колись бачили, щоб людина просто на людях з'являлася? Ну, давайте будемо відвертими, в них і відкритої війни немає. В нас іде війна. І все одно керівник військової розвідки має постійно дивіться, давати інтерв'ю. Я не знаю його мотивації. Я розумію, що якщо Буданов виходить, тобто мені хочеться думати, верніше, я, тому що в мене немає інсайдерської інформації, що якщо Буданов виходить, то він має комусь доносити свої меседжі. Наприклад, там союзника. Ні, тут не про ІФСО ми говоримо, звісно. Тобто, умовно, якщо Залужний пише статтю, то він там чітко транслює меседжі на якусь певну аудиторію. Зрештою, якщо Буданов виходить і дає інтерв'ю, він так само має ці меседжі транслювати на когось. Я, чесно кажучи, не особливо. Це знову ж таки відкрите питання, чому він це робить з такою частотою. В мене немає пояснення особисто. Хочете пояснення? Дуже просте. Ніяких підтверджень немає, не подавайте до суду, не бийте по голові. Ну, треба же розкручувати в інформпросторі людину, теж воєнну, яка буде підважувати фігуру тільки Валерія Залужного. Розумієте? Що хто теж військовий, понімаєте? Ну, чесно кажучи, я більше бачила асоціації його з Арестовичем. По-чесному. Тільки Арестович та Арестович, а він керівник ГУРМО. Спецназ. Без статистики. Спецназ, тобто, Кримський мост. Тобто з тих людей, з якими я спілкувалася, це не соціологія ні в якому разі, а швидше порівнювали прогнози Арестовича і прогнози Буданового. А в Залужного я швидше чула, в Залужного абсолютно окреме позиціонування. Правильно. Його неможливо якось перетнути, ну, можливо, десь вони з Зеленським можуть в чомусь перетинатися, і то дуже питання. Ось, а насправді паралель але, ну, можливо, ви праві, що може бути така гіпотеза, ось, але... Його оці от, так сказати, завіхрення у вигляді... А чи є час Буданова грати в ігри Подоляка? От мене а скажіть мені, будь ласка, от відкрите це питання. Питання. От ви не звернули увагу, от теж хотів вас питати, постійне, маніакальне бажання людей, які працюють з Офісом Президента, втягти Залужного в політику, в плані включити його в рейтинг політиків. От чому, от поясніть мені, будь ласка, коли людина постійно від цього відмежовується, каже, я військовий, всі кажуть, не я цим, ну вони постійно його включають в політичні рейтинги. Для чого це робить? Ну, напевно, питання очевидне. Для чого? Для того, щоб бути в курсі суспільних настроїв. Ось, але насправді, ну, немає чогось, що зараз може підважити Залужного. Мені важко уявити, що тут навіть ні сміру паніти. Це так само, як Зеленський. Ну, от що зараз може підважити Зеленського? От Зеленський і Залужний, вони плюс-мінус зараз такі фігури, в які в українському суспільстві в силу того, що сталося, вони не можуть бути похитані до найближчих якихось наступних подій. Тобто, коли почнеться новий етап, коли почнеться там після перемоги, так, тоді вже там питання відкрите. Зараз, ну, не треба бути там надзвичайно там досвідченим технологом, щоб розуміти, що це дуже складна, дуже кожна ж гра, вона має зважувати на ризики. Це так само, як з тими заявами, які роблять там певні експерти. Так, ви можете відволікати увагу, але ви маєте думати про наслідки. Якщо наслідки гірші за відволікання уваги, то, напевно, цього не варто робити. А потім ти відкриваєш рейтинг довіри, і там написано, що на першому місці 96% Збройні сили України. А до Володимира Олександровича Дорогова ці 20, скільки там? 5. І ти думаєш, да йо-майо, ну так не має бути, з цим треба щось робити. Я думаю, і тут вилазить Арестович. І що каже? Так, вам моя конспірологія. Це конспірологія. Просто я думаю, що кожен технолог, він має чітко розуміти питання часу. Те, що ми бачимо зараз в соціології, те, що ми побачимо на другий день після перемоги, це можуть бути абсолютно інші цифри. Тому тут питання, що якщо вибори сьогодні, то так, напевно, все треба гратися. Якщо вибори далеко не сьогодні, то це ж питання... Вони перший раз вибори починали моделювати в травні минулого року. Я не жартую. Це їхнє право. Я знаю людей, вибачте, окей, називайте мене Іларіоном. Ну, я маю на увазі, я знаю, ну, я не маю права цих людей називати. Я знаю технологів, яких викликали на банку, вони реально в травні вже думали про вибори. Це кілька разів, у них було кілька хвиль таких. Чому я так от злюсь, розумієте? Тому що
Якби ці люди не грались в політику, я би про це і не говорив. От повірте мені, мені це нафіг не потрібно. І повірте, коли я змушений був говорити про те, що копають під Залужного, я прекрасно розумів, що мої слова використовує російська пропаганда. Але вибачте, ну копали ж. От чому проблема. Ну, ми бачили, як мінімум, один прецедент, коли це було зроблено публічно, коли був оцей хрестоматійний, чому? Не, дійсно хрестоматійний приклад з довідками з військкоматів. Це був приклад, який дуже наочно показав, як усі можуть попрацювати на Росію хором, дружно, так, і підіграти, власне, в російській пропаганді. Це був один такий прецедент, але я вважаю, що зараз ну, вони вже мали зрозуміти, що це ні до чого хорошого не призведе. Вони вже попробували це і мали зрозуміти. Ви, напевно, більше оптиміст, ніж я. А в даному питанні так, тому що я бачу так само, як і ви, що були певні кроки зроблені. Вони, можливо, там не варто їх для загалу перелічувати, але я не бачу, що жоден з них був успішний. І після цього вже кожен, якщо він професіонал, а там все-таки професіонали є, ось мав би зрозуміти, що цього не робити не варто. Дай Бог. Я двома руками буду за, повірте. Я буду щасливий, якщо до кінця війни ми не будемо обговорювати політичні питання. Чесне слово, я буду перший тільки двома руками за. Тому що це дійсно огидно, на мій погляд, якщо чесно. Це... Я розумію, що політика є в усьому, але ну все-таки, ну коли нація б'ється за виживання, і це не на словах, а не ну, от реально, повірте. Питання пріоритетів. Можна відкласти всі ці питання, потім будемо срати до вусмерть. Все як любимо, друзі. Так і будемо. Вчепимось глотку, там ми гризаємо один одному очі, ну давайте трошки потім. Пожалуйста, тому що, повірте, ми стоїмо на волосині. Як і, ну, в принципі, давно вже стоїмо на волосині. І не треба думати, що ситуація різко змінилася. Ні, не змінилася. Як мені сказали недавно, дуже хорошу фразу. Ми в марафоні, зараз друга частина. І друга частина марафону, складніше. Вона значно складніша, ніж перша. І я думаю, що кожен це відчуває на собі. І тому ця точка концентрації і відмежованість від політичних моментів, вона дуже важлива. Не менш важлива, як була на початку. Ще одне питання, от я вас спеціально, ми ж перед ефіром говорили, от яке питання вам було б цікаво обговорити, я з задоволенням хотів би його теж обговорити, вашу точніше думку почути. Соцмережі. Тобто, що там відбувається? З одного боку, у нас була радість, коли Русню почали там банити, ну, вона там є, вона, ну, понятно, що її стало менше, але вона там є, нікуди вона не поділася. Батня працює, батня валить YouTube-канали, батня валить, ну, Facebook – це просто якась паніка, це реально якийсь концтабір цифровий, чесне слово, це неможливо просто. Притому, пам'ятаєте, було трошки краще, зараз вони знов, напевно, повернули всяку хорошу Русню, яка у них на модерації сидить, і тепер тебе просто валять за будь-які навіть. Тобто, Facebook працює на те, щоб про війну не писали, просто. От не треба, щоб про неї писали. Що з цим робити? Ну, є TikTok, мене, до речі, дуже сильно лякає TikTok, і теж, як багато військових там ведуть свої, тому що, друзі, якщо ви забули, TikTok – це китайська компанія. А нещодавно американці з Держдепу вже випустив заборону для всіх державних чиновників в Америці мати будь-які акаунти в TikTok. Just think about it. От, коротше, цікава ваша думка з приводу в соцмережах, що відбувається, де там, як там, що там, прошу. Насправді, ми маємо наслідок того, як гарно соціальні мережі всіх вивели навкруги пальця кільканадцять років тому, коли наш фокус уваги, не тільки наш, а всіх, був заміщений від ботів до приватності даних. Так, приватність даних важлива, але в корені всіх проблем, які є в соціальних мережах, або переважної більшості, є боти і невміння, і небажання соціальних мереж з ними боротися. Тому що блокування – це скарги ботів. Це зміщення акцентів – це боти. Вкидання інформації – це боти. Інформсміттярки – це боти. І так далі, і так далі. І в результаті ми зараз пожинаємо плоди ось того всього, що відбувається. Тобто соціальні мережі не мають ніяких інструментів з цим боротися. А росіяни мають прекрасний масштабований інструмент, як давати... А це будь-хто може мати. Це ж не унікальний інструмент. Ти робиш одну технологію, продаєш її, і далі нею всі користуються. І це дуже таке, ну, такий світ рожевих єдинорогів, коли Сполучені Штати там чи Європа думають, що там на Україні все закінчиться. На фізичній війні так, а на інформаційній ні, тому що ця технологія піде до них і вона вже до них іде. І ось ця проблема з блокуваннями, яку ми бачимо, ми фактично бачимо те, що свободу людини прирівняли до свободи бота, і скарга людини на той чи інший контент, вона прирівнюється до скарги бота. Ось. І таким чином можна заблокувати будь-кого, хто говорить щось, що, власне, не подобається. Чому блокують війну? Тому що Росії не подобається правда про війну. Не тому тільки, що, пані Оксана. Ви знаєте, чому блокують війну? Я вам просто поясню. У мене є... Опять скажу, що я Іларіонов. Та ні, вопрос. У мене є дуже один хороший товариш, який працює
не буду казати де, в одній з провідних соціальних мереж, от далеко не останню позицію людина займає. Я дуже добре розумію, що відбувається, як алоїка. Дивіться, ви думаєте, їх цікавить, наприклад, той же Facebook війна? Їм нас... Вони комерційна компанія. Вони заробляють бабло. І алгоритм побудований таким чином, щоб от коли ти входиш, наприклад, той же Facebook чи Instagram, тобі створюють, як би це правильно так сказати? Інформаційну бульбашку. Так! Да! По твоїх потребах, щоб тобі було хорошо, щоб ти там сидів, не вилазив звідти, і тобі можна було більше продати реклами. Ну, це батру, друзі, це так працює. Це перший рівень реальності. Я про другий рівень реальності. А другий їх не цікавить. А це те, що вони, на що вони не впливають. Дивіться, є кілька рівнів реальності. Так. Перший – це те, що дійсно, як ви кажете правильно, рожеві бульбашки рожевих єдинорогів, які формують... Так, просто бабло, все смирає. Але на них навчилися паразитувати, так, такі як Росія і так далі. Так. І вони далі виконують свої інтереси. Так. Росії потрібно, щоб ви, Тетяна Трощинська чи я, мовчали про правду, яка відбувається. Безумов. Відповідно, якщо ви пишете пост, знаходиться завжди можна знайти, до чого придертися по правилах, тому що це правила. На цю формальну ознаку йдуть скарги, і ваш контент за лічені години блокують, якщо не за лічені хвилини. Так. Відповідно, що в нас іде? Де-факто цензура. Хто про це говорить? Ніхто про це не говорить. Как чому? Это? Стоп, пані Оксана. Ні. Я уважно слухав сенатські слухання Фейсбука. Виходить юрист Фейсбука, каже, guys, do you accept all these rules? Yes? Так. So, we are commercial company. Бай-бай. Так, але в них у цих правилах є одна маленька обмовка, що, власне, ось цей чорний ящик скарг, чорний ящик просування і коректування бульбашки. Абсолютно, але ж пока. Вони через те, що не борються з віртуальними акаунтами, вони не де-факто... Не реєструйтесь. А чому це вони так говорять? Компанія. А тому що якщо б вони робили якісь дії для того, щоб це виправляти, їм потрібно було визнати, що в них не мільярд користувачів, а 500 тисяч чи 500 мільйонів. Тому що боти – це так само те, за що вони отримують акції, за те, що ростуть курси їхніх акцій і так далі. Дивіться, це ж... Можна сказати цинічну річ? Це насправді дуже цікаве питання, ну мені так здається. Проблема в тому, що соцмережі – це взагалі дуже унікальна історія, з якою абсолютно не зрозуміло, що робити. Тому що, дивіться, формально це комерційна компанія. Угу. Ну, можна апелювати до соціальної відповідальності, саме цим і займаються американці і потихеньку шпекають компанію Facebook, YouTube, Google, ну, YouTube і Google – це одне і те саме, і так далі. TikTok я навіть не беру, бо це китайська компанія. Но в них завжди в результаті вони виходять на там певні статті Конституції Сполучених Штатів Америки і кажуть, ребята, ми, мать вашу за ногу, комерційна компанія, наша головна мета – прибуток. Так. Ваші проблеми. Ви сюди прийшли. Не ми вас сюди. Ми що, вас пальцями прибивали сюди? Ні. Це ви прийшли на ту платформу, яку ми зробили. Можна я вам скажу страшну річ? А боти їм не заважають. Що їм боти? Боти їм допомагають. Боти їм не заважають. Їм допомагають капіталізуватися і збільшувати цю капіталізацію. От і все. Але є такий маленький нюанс. Вони живуть в демократіях. І в демократіях є такі поняття, як свобода слова. Yes. І свобода слова не може бути прирівняна до свободи слова бота, людини. Це все-таки різні речі. А вони, боти ж не висловлюються. Правильно, але боти зменшують і коригують інформаційне поле і не дають слова вам, а дають слово Маргариті Семендян. Фейсбук вам скаже, що подивіться, скільки ми заблокували за рік, там от вам 500 тисяч, там 100... Ні, це смішно. Вони ж це роблять. Так, але де-факто, якщо відійти в сторону і подивитися, то якраз війна в Україні, вона проявила ось цю проблему і проявила її розмір. Я вважаю, що ми маємо показати світу, наскільки це і загроза їхня, тому що ми вже з цим навчилися жити. Ми вже з цим живемо не один рік. Що ми на YouTube не можемо викласти реальне відео про війну? Ми вже просто маємо 777 різних варіантів, як з цим жити. Але це не означає, що до цих варіантів прийде якийсь француз, чи якийсь німець, чи якийсь американець. Ось тоді, коли в них буде чергова загроза їхньої демократії. Вона вже є. Тому тут питання в тому, що соціальні мережі, вони мають від ось цього етапу масштабування перейти до етапу нормалізації в умовах реальних загроз, які є зараз. І от до цього, в тому числі, ми своїм прикладом їх маємо і направити. І тут, значить, виходить Ілон Маск і каже, геть цензуру. Оце прокляті ці, бачите, от вони змушують вас мовчати. І в певному сенсі він навіть буде правий, тому що спробуйте в Фейсбуці викласти фотографію про війну. Напишіть реально щось про війну. Тут же вам прилетить ублюдочна хрень під назвою «Violence».
А коли ти їм скажеш, вони скажуть, ну друзі, ну так ми ж проти того, щоб дітки бачили. Ви знаєте, у нас вон Фейсбук використовував цей маньяк, якийсь там терорист, який пішов там, а це ж теж правда, де там було, здається, на Шрі-Ланці, який пішов, розстріляв там мечеть, чи кого він там розстріляв, і вів пряму трансляцію в Фейсбук. Після цього Фейсбук реально дуже жорстко модерує ці речі. Тобто, я, чесно кажучи, розумієте, це дуже цікавий політичний момент, тому що Фейсбук скаже, окей, ну хорошо, ми вам дозволимо викладати фоточки, тоді всі захочуть викладати фоточки там мертвих ворогів. А чим ви краще є за інших? Це дискусія, яку потрібно якраз в такому ключі проводити на дуже різних рівнях, а не говорити там тільки фокусуватися на приватності даних чи на чомусь. Тому що це якраз немає відповідей готових на ці запитання, але це той вектор дискусії, який дійсно має подолати цю проблему. От, а те, що Росія намагається і всі інші прекрасні в лапках люди намагаються від... І Китай, в першу чергу. Іран, Китай, Росія. А хто зможе масштабувати ці інформаційні загрози, які проілюструвала Росія? Китай дуже просто і дуже швидко. Тому Штати, я вважаю, одні з перших, хто зацікавлений цю проблему вирішити. Або принаймні почати її вирішувати. Тому що вони наступні, або вони поточні так само. Скажімо. Ну, я, до речі, єдине, що можу сказати, що компанія Facebook публічно заявила, що після того, і це, до речі, і б'є теж по нам, до речі, зверніть увагу, що якраз після того, як Facebook став одним з головних інструментів використання на виборах 2016 року і в 2020 році, і вони це навіть не приховують, вони прийняли рішення про деполітизацію контенту. Тобто вони кажуть, ребятки, ми тут хотім, щоб ви вигадали котиків, дітішечек, там, барбекю. А якщо ви кладете політику, це одразу контент, який буде отак от під такою увагою, тому що ну, нас і ми вас. А як ось ж вони все так дивляться? Ну, тобто, в мене дуже багато емоцій і питань, тому що а у мене, знаєте, ось, ця їхня лупа, вона якась з надто великим викривленням. Як завжди. Ось, так що. Тобто, як людина, у якої досі 3 аккаунти в Фейсбуці, я, повірте, розумію вас, як ніхто. А, і зрештою, це не тільки Фейсбук, але потрібно говорити, Instagram, що... Інстаграм, всі. Інстаграм та Ютуб. Так це одна компанія, Фейсбук і Інстаграм. Ну, Ютуб так само. Це Google, да. В Ютубі так само зараз багато веселого. Оце, на жаль, да, це окремо велика проблема з Ютубом. Ну, як наш канал теж блокували за те, що ми виклали відео скиду. Я там писав потім якісь листи, доводив американське законодавство, тра-та-та, що ми засіб масової інформації, ми інформуємо людей, як ведеться війна. Ну що ми, якщо це ефективна зброя, ми використовуємо дрони для... Так що нам тепер не показувати це? Чи як ви пропонуєте розказувати про те, як іде війна? Навіть не відповіли. Ну, розблокували. Ні. А, ні, ну просто пройшов там час бану, нас розблокували канал, нічого не повернули, відео не дали, нічого, не зняли попередження. Ніфіга. Так що, да, на жаль, це величезна проблема, я з вами погоджуюсь на 1000000000%, і, чесно кажучи, абсолютно не ясно, як її вирішувати. Ну, тому що ми стоїмо на початку її вирішення. Нам почати потрібно збирати початку статистику, потрібно почати формувати кейси, потрібно почати про це ціленаправлено так і системно говорити. Тому що з нашою перемогою інформаційна війна не закінчиться. Я і думаю, що теж ні в кого немає стосовно цього ілюзій, і тому це той фронт, який нам потрібно постійно тримати і в фокусі. Дякую вам щиро за дуже цікаву бесіду. Це була пані Оксана Мороз, засновниця ініціативи «Як не стати овочем», медіаекспертка і, ну, людина, яка дійсно займається дослідженнями. Я можна вас не буду цим ужасним словом експертка називати? Медіадослідження. Буду вдячна. О, це супер. Це так воно норма. Бо, чесно, від слова експерт хочеться блівануть зразу. Пробачте, бо воно так, це знаєте, як слово реформа, на жаль, дуже дискредитоване, хоча нічого поганого в ньому немає. Дякую вам ще раз дуже. Дякую. Побачимось, почуємось, все буде добре, але не у всіх і не одразу. Жартую.